Колись живоплоти на австралійському острові Тасманія тягнулися на десятки тисяч кілометрів. Тепер від традиційних огорож залишилося лише 3 тисячі кілометрів. Предки Пієрса Домареска були серед перших переселенців із Європи. Разом із ними сюди привезли і знання зі створення таких огорож. Огорожі будували ув'язнені. Колоніальний уряд направляв їх розмежовувати ділянки. В'язні відповідали за підготовку ґрунту для посівів, і частково це включало створення огорож. В Австралії залишилося лише кілька професіоналів, які вміють робити живоплоти традиційним способом. Один із них – Джеймс Боксхолл. Зараз він відновлює огорожі на фермі родини Думареск. Каже, що процес дуже повільний, іноді займає до 10 років. Усі, хто створює огорожі, кажуть, що глід любить, щоб його підрубували, і реагує на це величезною кількістю нових пагонів. Джеймс також бере участь у некомерційному проєкті «Озеленити Австралію». Він навчає інших багатовікової майстерності. Сьогодні разом із ним – його учні. Обрізуйте якнайбільше. Ось так. Ще, ще. Ось тепер добре. Гілка опустилася. Більшість живоплотів на острові давно замінили колючим дротом, але багато хто вважає, що потрібно повертатися до свого коріння. Огорожі – така ж частина пейзажу, як і наші ліси та все інше. Вони дуже важливі. Глід живе до 300 років. Його вважають ідеальним матеріалом для колючих огорож. Вони виходять красивими і практично непроникними.